дуже важливо цей проєкт був завершений, бо він приурочений до 30-ї річниці незалежності. Це визначна дата, і її чекають також відкриття, чекають в Києві і керівництво країни. І плануємо запросити на відкриття першого сім держави. Тому дуже важливо, щоб об'єкт, по-перше, був якісним, а по-друге, завершений все ж таки до визначної дати. Тут у нас далі зволікати немає часу. Зараз будівельники запевняють і також контролюються і управління капітального будівництва у державній адміністрації, що об'єкт буде завершений. Звичайно, ми посилимося все подій через те, що є в нас термін, і ми повинні його реалізувати. Наразі поки що занепокоєння щодо порушення термінів немає. Як ви бачите, я оглянула всередині, в принципі, все вже готово, тільки залишилося обладнання, яке вже постачається, і 20-го року усе обладнання вже. І до 1 серпня буде все влаштоване, всередині все буде наступно. Найголовніше зараз – це все ж таки фасад. Це облаштувальні роботи навкруги. Тобто вхід – це те, що вперше бачить відвідувач, і хотілося б, щоб він теж був достойний. Назвіть, будь ласка, фінансову складову, скільки це коштує, звідки кошти, скільки з державного, скільки з обласного? Оскільки ви знаєте, це один з таких найвизначніших довгобудів в Полтавській області. І вже за весь період його будівництва витрачено 92 мільйони, тобто не витрачено, а повністю вартість проєкту. Залишкова зараз на 1 січня була 45 державного залучені Державного фонду регіонального розвитку і 13 з обласного фонду. Наразі всі кошти не дійшли, тобто все по плану, з якого фінансування немає.